в Європейському Союзі, зокрема і в Альянсі, ідуть свої процеси, і зовсім скоро там обиратимуть кандидатуру на посаду нового генерального секретаря НАТО. Швеція підтримує кандидатуру Марка Рюте. Про це повідомив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Він відзначив, що що це людина, яка є таким мудрим лідером і досвідченим професіоналом. У час, що характеризується зростанням невизначеності і погіршенням ситуації у сфері політики безпеки, необхідний сильний НАТО, який через стримування і оборону робить внесок у безпеку усіх членів Альянсу, а також у просування миру і свободи. Ну і от ви знаєте, є також інформація про те, що глава МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив про те, що країні подобається прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте як професіонал, але його кандидатуру саме на пост генерального секретаря НАТО Польща не підтримує. Я зараз зацитую Радослава Сікорського, що він сказав. Нам подобається Марк Рюте, але водночас ми вважаємо, що наш регіон недостатньо представлений в Альянсі, так і в ЄС, і, зокрема, в системі ООН. Ми шукаємо кандидатів на високі посади в усіх трьох організаціях нашого регіону. На цьому наголосив Сікорський. Ну, і я також нагадаю, що дійсно це стане таким собі викликом для Марка Рюте, тому що нині його підтримують 28 із 32 країн-членів Альянсу. І це дійсно для нього непроста зараз буде задача переконати країни, які не надали йому свою підтримку, зокрема це Румунія, Словаччина, Угорщина і Туреччина, аби все ж таки здобути ось цю прихильність цих країн і завоювати їхню довіру, і тому що, до прикладу, Румунія, вона висуває свого кандидата. Президент Румунії Клаус Йоганніс заявив про те, що він також хоче боротися за посаду генсека НАТО. Ну і як я вже сказала, що Радослав Сікорський хоче, аби все ж таки Польща, хоче, аби Східну Європу більше представляли в країнах НАТО. Зрештою, якщо говорити про Україну, то всі ті кандидатури, які нині представлені на посаду генсека НАТО, всі вони для нас тією чи іншою мірою добрі. Тому що говорили і про Бориса Джонсона, зокрема, і всі ці люди є нашими партнерами, вони вже показали свою підтримку Україні, і сподіваємося, що на посаді генерального секретаря НАТО, хто би не був наступним генсеком, все ж таки підтримка України буде лише посилюватися. Ну і не лише посилюється підтримка України з боку країн Європейського Союзу, з боку країн НАТО, але й Угорщина. Україна починає домовлятися з Угорщиною. Вже от напередодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся зі своїм колегою з Угорщини, з Петром С'ятро. Про це український посадовець повідомив у своєму твіттері. І Дмитро Кулеба відзначив, що перемовини були досить тривалими, проте жодних конкретних деталей він не надав. Давайте послухаємо, що сказав наш міністр. Ми обоє погодилися з тим, що за останні тижні було зроблено низку кроків для подолання проблем у наших двосторонніх відносинах. З огляду на ці позитивні тенденції очікуємо подальших конструктивних подій найближчими днями і тижнями. Ну от Петр С'ятро розповів більше у своєму Фейсбуці. Він відзначив, що у відносинах Угорщини та України є значний прогрес. Зокрема, якщо говорити про питання перетину кордону та про контроль прикордонного руху. А ще він додав, що з надією очікує на зустріч угорсько-української робочої групи щодо закону про освіту. С'ятро наголосив, що нині важливо потурбуватися про права угорських меншин на Закарпатті.